Меморандуми про співпрацю, посилення контролю за роботою комунальних установ та створення нових депутатських груп. Саме сьогодні засідали депутати Волинської обласної ради. Попри те, що перед сесією були урочистості та перед депутатами виступало чимало поважних гостей, робочого духу вони не втратили. Працювали 3,5 години та розглянули близько 40 питань. На черговій сесії Волинської обласної ради було багато гостей. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков, голова Рівненської обласної ради Сергій Кондрачук та голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко та всі народні депутати, які представляють Волинь у Верховній Раді. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад зазначив, що наразі Волинь працює над встановленням зв'язків з іншими областями, зокрема між Волинською, Полтавською та Тернопільською обласними радами. Уже підписано меморандум про міжрегіональну співпрацю. На черзі підписання меморандуму з Івано-Франківською та Рівненською обласними радами. Цю п'ятницю відбудеться підписання меморандуму про співпрацю між областями, де ми будемо якраз, де прописано якраз та співпраця, що в культурній, в інформаційній сфері, в співробітництві між нашими областями і якраз розбудові нашої держави. Голова Рівненської обласної ради Сергій Кондрачук виступив з трибуни обласної ради. Він зауважив, що впродовж 4 місяців він уже втретє перебуває у стінах Волинської облради. Коли сюди їхав, так само зловив себе на думці, що за нашу каденцію, а це трішки більше 4 місяців, особисто я вже втретє в стінах Волинської обласної ради. Саме тому, що знаю, наскільки серйозними, суттєвими є напрацювання вашого органу місцевого самоврядування і дійсно є, який досвід у вас переймати. Голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко зазначив, що підписання меморандумів про співпрацю є хорошим прикладом для західноукраїнського регіону. Я вперше в вашому тут сесійному залі і хочу передати вітання від патріотичної Тернопільщини Бандерівській Волині. Адже ми з вами знаємо, як любити Україну, як її відстоювати, як захищати національні інтереси. І мені приємно, що дійсно 17 березня нас в Тернопільщині разом з вашим головою ми підписали меморандум між співпрацею між обласними радами. Адже це хороший приклад є для західноукраїнського регіону не тільки те, що в нас є спільна історія, спільні традиції, спільна культура, але те, що ми ще спільно маємо бачення, візію майбутнього. Після виступів гостей, які прибули на сесію, депутати взялися до роботи. Так, шановні колеги, продовжимо засідання нашої сесії. У порядку денному менше 40 питань. Серед них звіти про програми та майнові питання. У ході сесії депутати затвердили 2 проекти рішень – про меморандум між Волинською та Тернопільською обласними радами, а також про меморандум між Волинською та Рівненською обласними радами. Створили цього дня у Волинській обласній раді 2 депутатські групи з схожими назвами та метою. Зокрема, створена група з гендерних питань «Рівні можливості» та група «Рівні можливості для усіх», метою якої є удосконалення питань соціального захисту гендерної рівності, медицини та правової допомоги. Не обійшлося і без суперечок. Сперечалися депутати за те, яку машину купляти для обласного санаторію «Пролісок». А ще сперечалися за те, давати поліції гроші чи ні на квадрокоптер та мікроскоп, які вкупі коштують біля 1 мільйона. Присутні стверджували, що така техніка коштує значно дешевше заявленої суми. Зокрема, заявлений квадрокоптер в інтернеті коштує, за словами депутатів, у 4 рази менше. Надійшло клопотання про те, що вкрай необхідно придбати, скажімо, для даного закладу електронний мікроскоп, значить спектральний, та квадрокоптер, який коштує, квадрокоптер, 450 тисяч, а спектральний електронний мікроскоп коштує 600 тисяч. Після суперечок депутати таки погодили фінансову допомогу для поліції. Також депутати посилять контроль за роботою комунальних установ області. Відповідний проект рішення депутати підтримали майже одноголосно. Як розповів начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності Михайло Імбаровський, під час перевірок у комунальних установах виявили значні порушення та невідповідності. Тому такі заходи контролю мають на меті покращити роботу комунальних підприємств. Ми даним рішенням зобов'язуємо, вимагаємо в керівників наших комунальних закладів, засновником якого є і власником є територіальна громада Волині, Волинська обласна рада, мати в своїх штатах, призначити відповідних заступників з фінансово-економічних питань. Ми маємо досить багато і серйозних таких порушень, які сьогодні 2 розглядалися, про преміювання
незаконне родичів, так, керівника драмтеатру і іншого закладу нашого комунального. Ми маємо невідповідності у Штатах і перевитрати відповідно обласного бюджету. Зокрема, як зазначив посадовець, бували випадки, коли директори установ виписували своїм родичам значні премії, а штатні розписи не відповідали дійсності. Зобов'язуємо керівників закладів наших всіх установ, які фінансуються з обласного бюджету, навіть якщо ми не є власниками, погоджувати штатні розписи і кошториси у Волинській обласній раді, чого раніше не було. Раніше цими всіма питаннями по закладах окремо, тільки окремі рада затверджувала, а в левій своїй частині затверджувала адміністрація. Також посадовець розповів, що вони зобов'язали погоджувати дії, пов'язані із кошторисом та штатним розписом із обласною радою. Раніше такими питаннями у більшості займалася облдержадміністрація. Були і не надто приємні історії. Депутати обласної ради визнали незадовільною роботу керівника управління у справах молоді та спорту Ігоря Дмитришина. Голові Волинської обласної державної адміністрації Юрію Погуляйку запропонували переглянути доцільність перебування Ігоря Дмитришина на посаді начальника управління у справах молоді та спорту. Ну і наостанок почала ширитися інформація про те, що суд нібито скасував недовіру голові Волинської обласної державної адміністрації Юрію Погуляйку, яку депутати висловили ще у грудні минулого року. Попри те, що наразі співпраця і градус напруги між двома гілками обласної влади здається, як і притих, справа скасування недовіри досі у суді. Головуючи на сесії, заступник голови обласної ради Юрій Поліщук спростував інформацію про скасування судом рішення депутатів про висловлення недовіри. Дійсно, є судове рішення про те, що пункт 1 і 2 скасовані судом, а пункт 3 і 4 про недовіру, якраз вони залишені в силі. Виходить, скасували два пункти з рішення про висловлення недовіри. Обласна рада подала на це рішення апеляцію. На цьому поставили крапку, 40 питань розглянуто, депутати розійшлися до наступної сесії. Владислав Курнелюк, В'ячеслав Марушко, Неля Прокопчук для новин на часі.